Цей вантаж давно чекали. Перелік вантажу був заздалегідь узгоджений із адміністрацією лікарні. То сьогодні дитячий медичний заклад отримує саме те, що йому нагально потрібно. Хочу зазначити, що проєкт «Допомога Схід» не бере на себе ані копійки бюджетних коштів. Тому лікарня заощаджує кошти та може направити їх на нагальні потреби, які в неї сьогодні є. Хочу відмітити, що українські військові боронять незалежність рідної землі зброєю в руках. Але вони ще й дбають про здоров'я дітей. Вони дбають про майбутнє України, бо якими виростуть діти, такою буде наша країна в майбутньому. Нагадую, що проєкт «Допомога Схід» був заснований за ініціативи та сприяння генерал-лейтенанта Сергія Наєва у 2018 році. Постійними партнерами проєкту є Асоціація медична та благодійна допомога Франції Україна, віце-президент пані Діана Дольс. Вантаж доправлений на Донбас за сприяння Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, президент Леонід Костюченко, та компанії «Санагра Україна». Це Олександр Скрипка. На сьогодні реконструкція, але ж немає, на жаль, меблів і обладнання. Тому ця допомога на сьогодні дуже важлива. Представників асоціації «Медична та благодійна допомога Франція Україна», кому ми, собственно, повинні бути вдячні щодо цих меблів і цього обладнання. У особі Діани Дольс, я знаю, що вона дуже багато робить і для військових, і для лікарень, які розташовані в Донецькій та Луганській області і взагалі в Україні. Тому я передаю через вас її велику подяку. Дуже потребує наш лікувальний заклад допомоги у вигляді меблів та сучасного медичного обладнання, яке надійшло за допомоги Збройних сил від французьких гуманітарних організацій.